Доброго вечора, шановні телеглядачі. На часі новини вівторка. У студії ведуча Ольга Нісмянова. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. І сьогодні ми говоримо про таке. Двоповерховий туристичний автобус, зареєстрований у Хмельницькій області, потрапив в аварію у Будапешті. Скульптури Мазура у Хмельницькому парку імені Чекмана вперше відремонтують за бюджетні гроші. У Хмельницькому зіграли фінальний матч дитячо-юнацької футбольної ліги. Двоповерховий туристичний автобус, зареєстрований у Хмельницькій області, потрапив в аварію в угорському Будапешті. Він врізався в обмежувач висотою у 3,5 метри. Про це повідомила начальник управління інформації Міністерства закордонних справ України Мар'яна Беца. У результаті зіткнення повністю знесло верхню частину автобуса. На той момент у ньому знаходилися 46 пасажирів. Чи є серед них жителі Хмельницької області, Мар'яна Беца не повідомила. За даними угорської поліції, в результаті аварії постраждало щонайменше 29 осіб, з них 8 перебувають в важкому стані. Разом з тим, загрози життю, слава Богу, нікому немає. Наш консул одразу ж виїхав на місце події, надає всю необхідну допомогу. Їх всіх помістили в лікарні міста Будапешт відразу після ДТП. Попередньо відомо, що автобус їхав з Хмельницької області. Як повідомив заступник начальника регіонального сервісного центру МВС у Хмельницькій області Микола Лижник, автобус був зареєстрований 2012 року у Шепетівці. Жоден з 9 дитячих оздоровчих таборів Хмельниччини не має дозволів про початок роботи у літній період через наявність порушень техногенної та пожежної безпеки. Таких загалом зафіксовано 98, повідомив начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Доміна. За результатами позапланових перевірок надзвичайники виявили, що не усі приміщення обладнані протипожежним захистом. У найгіршому стані перебуває позаміський дитячий заклад оздоровлення та відпочинку «Чайка». За словами Андрія Доміни, якщо порушення не будуть усунені до завтра, обласне управління Держслужби з надзвичайних ситуацій направить відповідний позов до суду. Залізний космодром, що у Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана, зачищають від старої фарби. На поточний ремонт цієї конструкції з міського бюджету виділили 100 тисяч гривень. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василя Новачка, це вперше, коли скульптури Миколи Мазура у парку ремонтуватимуть за бюджетні гроші. Що планують зробити і коли збираються завершити роботи, дізнавалася Наталя Сідова. У Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана двоє робітників зачищають залізний космодром авторства Миколи Мазура від старої фарби. Зараз зачищаємо від старої фарби. Далі будемо відрізати повністю прогнивші елементи конструкції, заміняти на нові. Орієнтовно кінець червня місяця. Плануємо вже завершувати роботи. Якщо будуть замінені, будуть знайдені щастині і редуктори, то ми, можливо, відновимо рух і голови в самому космонавті. На реставрацію фігур Миколи Мазура, що парку імені Чекмана, з міського бюджету виділили 100 тисяч гривень. Їх планують витратити на реставрацію космодрому. Грошей на реставрацію автомістечка не передбачили. Автомістечко цього року ми чіпати не будемо, оскільки ті роботи є дуже специфічними і хочемо подивитися, наскільки якісно і вдало пройде поточний ремонт саме комплексу космодром. До 2016 року вони були просто без балансу. Вони стояли в парку, гнили. У 2016 році ми передали рішення виконкому його паркам і скверам. Фігури Мазура – це взагалі родзинка нашого міста. Наші діти виростають тут.
Це те, що відрізняє наше місто від інших міст. І врешті-решт, ну, Мазур дуже видатний митець, щоб ми могли отак просто розкидатися його творами. Дані фігури обов'язково треба реставрувати, тому що це обличчя нашого міста. Тому що таких фігур немає ні в одному парку України. І якщо їх привести в гарний належний стан, вони ще надовго послужать. Залізні композиції, виготовлені народним художником України Миколою Мазуром, з'явилися у цьому парку у 1980 році. Такі об'ємно просторові композиції, а ця була першою, яку створив Микола Мазур, вони унікальні чим? Вони дійсно створені з металобрухту. Це автомайданчик, який налічує 12 фігур, це велетенські машинки, потяг, вертоліт, фігура великого космонавта, близько 5 метрів, і ракета. На жаль, з часом вона втратила як і свій вигляд, так і функціональність. Наталія Сідова, Володимир Паламар, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. Новий тендер на проведення поточного ремонту злітно-посадкової смуги оголосило комунальне підприємство обласної ради «Аеропорт Хмельницький». Як повідомив його директор Валерій Сорока, за результатами попереднього конкурсу, який тривав з 3 до 20 травня, пропозиції подала одна фірма. Через подання для участі в торгах менше 2 пропозицій комунальне підприємство оголосило новий тендер. Нагадаю, заявлення вартість робіт – 840 тисяч гривень. До закінчення відкритих торгів залишилось 7 днів. Ви дивитеся новини, і далі ми говоримо про таке. У 129 будинках обласного центру змінилася компанія, що їх обслуговує. В університеті третього віку відбувся перший випуск. У Хмельницькому зіграли фінальний матч дитячо-юнацької футбольної ліги. У 129 хмельницьких будинків змінилася компанія, що їх обслуговує. Про це повідомила заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Наталія Вітковська. За її словами, конкурс за цим лотом виграло товариство з обмеженою відповідальністю, керуюча компанія «Домком Хмельницький». Мешканці будинку на проспекті Миру, 76, проти такої зміни. Чому, дізнавалася Світлана Русіна, зараз сюжет якраз монтується і його ми покажемо о 20:40. ЗНО з 3 іноземних мов здавали сьогодні абітурієнти. В області діяв один пункт тестування. Німецьку, французьку та іспанську складали у приміщенні школи номер 18 у Хмельницькому. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, на тестування цих предметів зареєструвалися 98 абітурієнтів краю. З них 92 на німецьку мову. Наступне ЗНО, а це буде англійська мова, відбудеться 1 червня. В області у 10 пунктах тестування іспит складатимуть 2549 абітурієнтів. Перший випуск університету третього віку відбувся у Хмельницькому. Сертифікати про його закінчення отримали 420 слухачів. Всі вони – пенсіонери. Нагадаю, університет третього віку запрацював на базі Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування торік у вересні. Чого за цей час навчилися його студенти, розповість Ірина Аріон. У міському будинку культури святкують перший випуск університету третього віку. 420 студентів сьогодні отримали сертифікати про закінчення вишу. Усі вони – пенсіонери. Миколі Славінському 80, каже, вчив одразу 2 мови. Я польську вчив і українську. Питають мене багато, а що ти не знаєш українське? А ти знаєш? Та їлі кожне своє споткання, винік бачення не мав знання. Що це означає? Ну, кожний ховав своє побачення, щоб ніхто її не бачив. Ми знайшли себе. На англійській мові ми вивчали пісеньки, ми співали пісні, ми вивчили граматику, ми знаємо часи. Ми елементарне знання по-англійськи маємо і знаємо. І яка радість була для нас, що ми вже стали ніби артистами, почали співати пісні і ще на сцені. Yeah.
Комп'ютерну науку опановували 60 студентів університету. Зі студентами власне факультету основи володіння оргтехнікою працювати було взагалі не важко. Це люди, у яких є бажання вчитися, бажання освоювати техніку, комп'ютери, планшети, мобільні телефони. Оскільки у багатьох з них діти працюють за кордоном, проживають за кордоном, вони хочуть з ними постійно спілкуватися, бути на зв'язку. Коли починаємо навчання, ми намагаємось подолати страх. Страх перед тим, що щось не те натиснув, щось не те увімкнув, аби чого не сталося. А потім вже навчаємось, як створити папку, як створити файл, як зателефонувати в скайпі, в вайбері. Дивись, Миша, це така пластмасова штука з довгим дротиком. Бачиш, подьоргай і стрілочка буде рухатися. Зарухалась? При мене нічого не дьогається. Так, певно цей комп'ютер не бачить Мишу. Ось так під звуки Хмельницького муніципального оркестру завершився перший випуск Хмельницького університету третього віку. Його слухачі мали змогу безоплатно навчатися у рамках програми піклування на 2017-2021 роки. З міського бюджету на рік, на півроку було виділено 360 тисяч гривень, на цей рік 700. Навчання одного нам обійшлося, обходилось 57 гривень в місяць. Це невеликі кошти для міста, але дуже великий результат для тих людей, які ще потребують підтримки їхньої активності, мотивації. Впродовж року студенти університету третього віку навчалися на 10 факультетах. У вересні стартує новий набір слухачів. Ірина Аріон, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Упродовж трьох днів з 1 до 3 червня у Кам'янці-Подільському триватиме фестиваль середньовічної культури «Форпост». Як повідомив організатор заходу Костянтин Пархоменко, основне дійство відбуватиметься на території старої фортеці. Ще один майданчик – вали розташованого поруч нового замку. Учасники фестивалю, а це клуби військово-історичної реконструкції, житимуть у відтвореному середньовічному поселенні 14-15 століть. Основа фестивалю – лицарські бої, це як одиночні поєдинки, масові поєдинки. І дуже велика розважальна програма – це і майстер-класи з середньовічних танців, це майстер-класи з ліпки, з ганчарства, з середньовічного малюнку. І також цього року те, що ми робимо вперше, це буде екскурсія з старим містом, але це буде незвичайна екскурсія. Це буде екскурсія-квест, в якій треба буде включати в себе шоу-програму і якісь цікаві секрети, про які я поки не буду розказувати, які цікаво буде всім побачити і дізнатися про них, коли ви приїдете до нас на фестиваль. Сьомий парад близнят відбудеться у Хмельницькому у четвер, 31 травня. Захід проводять напередодні Міжнародного дня захисту дітей. Як повідомила заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Олена Манзій, хода стартує від торговельного центру «Дитячий світ». Колона збирається о 10:30 на майданчику біля дитячого світу, там ми її формуємо. І об 11 годині вона рушає від дитячого світу до кінотеатру Шевченка. Гарним святковим шагом в супроводі оркестру і мажорета. На самому вже майданчику біля кінотеатру Шевченка планується дитяча спочатку культурна програма, виступи діток, можливо, деяких близнюків виступи, і також дитяча розважальна програма з аніматорами для діток і різні майстер-класи. Вже є близько 90 заявок, це 180 діток-близнюків, але, як показує практика, що їх приходить насправді більше, тому що багато приходять діток без заявок. Фінальний матч дитячо-юнацької футбольної ліги області зіграли у Хмельницькому. На стадіоні місцевої дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 змагалися команди з Нетішина і Кам'янця-Подільського, які пройшли відбіркові етапи. На грі була моя колега Ірина Хижа. Зараз сюжет монтується, його ми покажемо о 20:40. Таким побачили вівторок журналісти нашої інформаційної служби. Усім гарного вечора!